Щоб не тільки корисно, а й смачно та до вподоби дітям. У сумських школах планують впровадити систему шведського столу. При цьому вартість харчування має залишитися колишньою. Втім, поки до втілення задуманого ще далеко. Батькам нагадують, вони мають право заявити керівнику освітнього закладу про зміну харчового раціону їх дітей, обравши вподобані страви із рекомендованого списку МОН України. Це буде враховано. Меню у нас затверджується, двотижневе циклічне меню. Для того, щоб разнобою не було і не було різних добавок, у нас є затверджене меню.